Доброго здоров'я. Питання, як обігріти 10 вуликів з допомогою таких нагрівачів. Для цього потрібно мати трансформатор або блок живлення, відповідно на 100 Вт, і під'єднувальні провода, а також терморегулятор для контролю температури в одному з вуликів. Трансформатор розміщуємо під кришкою в одному з вуликів і в цьому ж вулику розміщуємо терморегулятор для контролю температури. Далі рекомендуємо мережу зібрати десь на столі або на долівці і підключити для пробного вимірювання. Температура на нагрівачах не повинна обпікати руку, десь 45-50 градусів. Підключаються паралельно, запихаються через люточок у вулик, ставляться під рамками, де сидить клуб бджіл. От, і все це вмикається з дотриманням правила техніки безпеки. Бажаю здоров'я, всього найкращого.